Люди, звертаюсь вам до вас перед тим, як повернутися на роботу, і в мене вже не буде достатньо часу. У мене просто не буде достатньо часу, щоб до когось звертатися. У мене лише одне запитання. Зараз я трошки почекаю, коли зберуться глядачі, щоб його задати вам, поставити вам це запитання. Вітаю всіх, хто приєднується до Етеру. У мене дуже мало часу, але я подивився на ту вакханалію. Це просто вакханалія. Те, що відбувається зараз в соціальних мережах. Задіяні всі сили для того, щоб знову занурити вас в сюрреалістичний світ. В світ ірраціонального мислення. Ви пам'ятаєте, я показував вам, як розбудовано все в суспільствах раціонального мислення. Ви повинні розуміти різницю між раціональним мисленням і ірраціональним мисленням. Люди, що з вами? Ви подуріли чи що? Що відбувається? Невже ви не бачите, що вас занурюють в якусь емоційну боротьбу? Запам'ятайте, будь-які емоції є ознакою ірраціоналізму. Так, я сам іноді їх проявляю. Ви не повинні бути емоційними. Ви не повинні когось ненавидити. Хтось там написав, от останній пост, люди своєю ненавистю до Порошенка ви втратили любов до України. Яка може бути ненависть? Я знаю, яким був головнокомандувачем Порошенко. Порошенко є головнокомандуючим, хто цього ніяк не може зрозуміти. Про якісь ракети починають писати, що тепер було 5 країн, які мали ці ракети, а зараз ми є 6-ю країною, і тепер всі кораблі росіян в Чорному морі перетворюються в плоскодонки з цього моменту. Та приїжджайте в гості, я відведу вас до справжніх апачі, самих справжніх воїнів, які боронили свою рідну землю до останнього моменту, коли всі інші індіанські племена вже здалися і вже почалася американізація по всьому континенту, від Канади до Сполучених Штатів Америки. А вождь Джеронімо з апачами тут ще лупили так, що уряд американський був змушений вести з ними перемовини про перемир'я. Та яка різниця, який у вас загострений томагавк, якщо нема того страшного воїна апачі, який візьме його в руки і жбурне в ворога? Яка різниця, які там ракети, що там, джавеліни, чи томагавки, чи що там є у кого? Це не має ніякого значення. Коли військом левів командує баран, це не має ніякого значення. Це є раціоналізм, це тут немає. В мене нема ненависті до Порошенка. Я не поважаю Порошенка як головнокомандувача, тому що всі військові операції за його головнокомандуванням були провальними. Це є факт, це є його резюме. А його супротивника політично, такого негативного резюме ще немає. Коли він його зробить, тоді раціональні люди це аналізують, а не розказують казки собі та іншим, як буде. Ви не знаєте, як буде. Бо якби ви знали, як буде, Крим сьогодні майоріли б українські там прапора, а не російські. Тому не треба вдавати себе Нострадамусів. І не переходьте в емоційну площину. Я нагадую вам, що великі люди розмовляють про ідеї. Звичайні люди розмовляють про явища. Маленькі, нікчемні люди розмовляють про інших людей. Як же ви боїтеся щось поміняти? Як же це все прив'язується до того, що якщо це буде не Порошенко, тут розмова не про Зеленського, розмова про Порошенка. Якщо буде не Порошенка, то Україні капець. З'явилося зараз, що там Волкер сказав. Так, при правлінні Петра Порошенка в Україні відбулося більше змін, ніж при минулих президентах. Чому? Бо при минулих президентах відбулося зіро змін, нуль змін. При минулих президентах
було нуль змін, а при Порошенку було половинка однієї зміни. То ясно, що це більше, ніж при попередньому. Вас задовольняє половинка? Ну то не скигліть тоді, не жалійтеся. Гроші у діаспори не просить. Не треба скавучати на весь світ, як вам важко, як вам тяжко. Ну залишайтесь тоді логічними людьми, а не ірраціональними. Якісь там аналізи, дебати, чи на стадіоні вони будуть, чи не на стадіоні. Хто там як кров здавав? Да яка різниця, хто як здавав кров? Раціональні люди повинні думати про те, чи виправдала ця адміністрація сподівань Майдану і Революції Гідності. Ви виходили на Майдан за свою гідність, щоб бути гідними людьми, а щоб не вас вбивали, пресували за те, що ви думаєте інакше. Яка громадянська війна може бути? Ніякої громадянської війни бути не може. І той же Зеленський, як я не хочу про нього зараз розмовляти, але він об'єднав явно більше людей, ніж це зробив Петро Порошенко. Подивіться на результати голосувань. З якою негативною, з яким негативом я ставлюсь до використання російської мови, але Зеленський об'єднав навколо себе і тих, хто розмовляє російською мовою, на жаль, і ті, хто розмовляє українською мовою. Українців – це є українці. Люди, які навіть мріють про ковбасу за 2,20 – це є українці, з цим нічого не поробиш. Наша задача – зробити так, щоб їх діти не мріяли про ковбасу за 2,20. Щоб їх діти розмовляли вільно, як рідну українську мову. От про що треба думати. І треба думати про засоби, як це зробити. Збожеволіли. Подивіться на деяких прихильників Порошенка. Це вони кажуть про громадянську війну. Це вони кажуть про паяльники, праски, вбивства людей, які думають інакше. Які люблять Україну не так, як люблять вони. Бо вони хочуть Україну, де головнокомандуючий не обкрадує своє власне військо. Що з цим не так? При чому тут емоції? При чому тут ірраціоналізм? Забіли почалися ці вже меми і теги з'являтися. Якісь забіли. До цього було таврування людей, які критикували недоліки командування, я кажу насамперед про військове питання, називали зрадофілами. В чому зрадофільність того, що я вважаю неправильним і принизливим, коли українських воїнів, які відправляються на ротацію в Донецький аеропорт, обшукують і милостиво дозволяють провести тільки один чи два рожків патронів туди? Ви що? Ви уявляєте собі, щоб американських морських піхотинців, терористи ЗІГІЛ, обшукували і щось їм там дозволяли? Що з вами, люди? Це знаєте, чому сталося? Тому що у вас в мізках раціональну складову замінили цими посиланнями інтернетними, цими так званими сенсаційними відкриттями і заявами, навіть з сторінок офіційних, таких як СБУ, ваше раціональне мислення повністю замінили на ірраціональне. І коли я бачу так званий аналіз багатьох аналізаторів України, бо експертами їх назвати не можу, я бачу, як ці люди міксують, змішують факти з спекуляціями. По всьому світу людей вчать в навчальних закладах, починаючи з школи, чітко розділяти факти, фактаж, те, що сталося, свідками чому ми були, з спекуляціями. А до спекуляцій відносяться прогнози, наші думки, а може бути так, а може бути інакше, а може так воно буде. Чи стоїть там за ним Коломойський, чи не стоїть там за ним Коломойський. Це спекуляції. А от зустріч Порошенка з Фірташем і розподіл, хто кому віддасть голоси і хто яку посаду буде займати, це, вибачте мене, факт, це фактаж, який люди, задіяні в цьому дійстві, не хотіли зізнаватися. Спочатку казали,
той же Порошенко, що такої зустрічі не було. Потім він був вимушений під тиском фактів і доказів признати, що така зустріч була, але вона була там пару хвилин, коротенька і випадкова. А потім той же Фірташ вже в суді правової держави справжньої, члена НАТО, був вимушений давати пояснення і пояснив факт того, що ця зустріч не була п'ятихвилинною, і які питання там обговорювались. Це є факт. Навчіться оперувати фактами, а не спекуляціями. Навчіться відділяти спекуляції. Вказуйте це тим ірраціональним людям, які замість розуму і залізної логіки використовують ірраціональну поведінку у вигляді емоційних сплесків, зойків, да, якийсь там багато капсом вони пишуть, багато знатів там різних окликів вони ставлять. Це є ірраціоналізм. Це немає нічого загального з поступовим просуванням вперед в розвитку країни. Ці люди тягнуть країну назад. І вони вас, тих, хто є носіями здорового глузду і хоч якогось, вони втягують це болото. Не повинно бути ніяких емоцій. Ви знаєте, в мене дуже багато друзів в Фейсбуці. І люди додалися в друзі на якийсь більш начальних етапах моєї діяльності громадської. Багато з них зараз, бо в мене стрічка, вона показує всі їх пости. Багато з них зараз, як то кажуть, топлять за Порошенка. Я їх не баню. Чому я повинен банити людину за іншу думку? Я навпаки вважаю правильно, що вони в мене в друзях, що вони на мене підписані, і вони можуть почути мою точку зору, яка, можливо, змінить їхню. Я з ними борюся не прасками, не паяльниками, не терором фізичним над ним. А я борюся з тим, що я вважаю неправильним, абсолютно цивілізованими методами. Спокійним, беземоційним, логічним підходом до цих питань. Будь ласка, я вас закликаю, не хочу ставити себе в приклад, але беріть з цього приклад. Бо саме так, цьому мене навчило західне суспільство. Коли я був молодий, я дуже багато кричав, пальці розставляв якимись цікавими фігурами, да? Жестикулював, як Порошенко жестикулює в своїх виступах. І заміняв логіку псевдологікою. Західне суспільство навчило мене, що це шлях в нікуди. Що це є не корисно для суспільства, не корисно для оточуючих, не корисно для мене, не корисно для моєї сім'ї. Мене цьому навчили. Я ділюся своїми знаннями з вами. Звідки ця ненависть? Звідки ця... Не ведіться на це. Є люди, які мають свій якийсь меркантильний інтерес в цьому. Є люди, які отримують конвертики за свою діяльність на підтримку того чи іншого політичного режиму в Україні. Це, на жаль, є запроданці, люди з абсолютною відсутністю будь-яких етичних норм. Є такі люди, а є люди, яких настільки замінили їх освіту, справжню освіту та самоосвіту посиланнями інтернетними, що вони плутають, що інтернетне посилання не є фундацією знань. Інтернетні посилання не є випуском з Гарвардського університету. І тому ці люди дуже легко змішують, переходять цю тонку червону лінію, і вони змішують логіку з псевдологікою, спокійно логічне мислення з якимись емоційними криками. Вони створюють дилему там, де її нема. Вони вам пропонують біполярний чойс, так званий. Тобто біполярний вибір. Якщо ти не за Порошенка, то ти обов'язково за Путіна. Цьому вчать тут в коледжах. Цьому вчать тут в коледжах. Бо там приклад псевдологіки є, наприклад, Гітлер був німцем. Всі німці намагаються розв'язати війну та вбити всіх євреїв. Ну це псевдологіка, цьому вчать. Розумієте? Люди, заспокойтеся, чекайте. Спокійно чекайте виборів, спокійно доносьте свою думку. Чим більш спокійніше вона буде, чим більш побудована на логіці та фактажу вона буде, тим більше людей вас прочитає і проголосує за здоровий глузд. Дякую за увагу. Я повинен йти працювати поки що на американську економіку. Я дуже-дуже надіюсь,
тут вже трошки ірраціоналізм з моєго боку. Але я сподіваюся дуже сильно, що в Україні українське суспільство, саме ви, зробите умови для того, щоб я працював не на американську, а на українську економіку. Дякую за увагу.